3 роки тому планета вперше почула ці звуки. Та вони перевернули поняття клубної музики. Це музика задоволення. Музика Satisfaction. Торгівельна марка 5 капель презентує. 30 червня Донбас уперше зустрічає культову фігуру світової електронної сцени. 30 червня. Центр відпочинку Вікторія. Селище Велегіно. Другий спуск. Гаряча сенсація. Легендарний італієць. Діджей Бенні Бенасі. Власною персоною. Hello Donbass, I'm Benny Benassi. Let's make noise at Melechino on 13 of June. Bye bye. Спеціальні гості, діджей Шмель Масла, діджей Рольський Крів та МС Рідік Пів. Генеральний інформаційний партнер, Радіо Європа Плюс. Партнер, торгівельна мережа Союз. Офіційний туроператор, Азовий Тур. Медіа-підтримка, п'ятий канал, газета Приазовський Рабочий, Радіо 5, Red Bull надає крила. Організатор клуб Максим, офіційна інформація на сайті www.benassi.com.ua та за телефонами в Маріуполі 537-166-528-658. 30 червня, діджей Бенні Бенассі. Satisfaction усім гарантовано. Генеральний партнер заходу – торгівельна марка 5 капель. Переворот твого світу.